Закликати вас усіх, включаючи опозиційний блок, там ті, хто вийшли, зайшли, проголосувати сьогодні без змін за бюджет, так як погодила наша профільна комісія, підтримати його одноголосно, це було б дуже приємно нам усім. А потім вже проголосувавши за даний бюджет, мати право на якісь зміни в майбутньому, там восени, все таке інше. Що стосується депутатських коштів, то я хочу сказати, що ця стаття розходів майже на грані фола законодавчого, то я не хотів би, щоб ви загостили на цьому увагу. Ми кожного року стартуємо 40 тисяч, а потім як попрацюємо, як будуть залишки, як буде перевиконання, ми будемо збільшувати і працювати. Дякую. Дякую. Будь ласка, слово надається Кушніру Олександру Валентиновичу, заступнику голови. Шановні депутати, ми з вами всі відпрацювали у всіх комісіях, президія погодила. Звичайно, життя йде, і кожен день у кожному будуть виникати якісь нові і нові пропозиції, і це нормально. І ці пропозиції можна спокійно опрацьовувати. Нам треба зараз зайти нормально в бюджетний рік, віддати трансферти, щоб могли місцеві бюджети решта по області передбачити, які залежні від нас в обласному бюджеті, і почати працювати. Якщо у вас є пропозиції, ми прекрасно збираємося в наступному році, але це нам дасть можливість зараз запустити нормально бюджетний рік, без паніки, без спішок, без нічого. Тому я вас прошу, в даному, підтримуючи, що сказано Олександр Петрович, ми з вами гарно відпрацювали, прийняти збалансований бюджет, а всі пропозиції, які є, розглянути далі в комісіях. І навіть ті, які будуть виникати у вас, будь ласка, надсилайте, ми їх будемо опрацьовувати і про внесені змін, відповідно, всі розглянемо. Дякую вам всім за роботу, надіюсь на підтримку. Дякую. Це наш спільний бюджет. Будь ласка, депутат Кармишкін. Шановні колеги, я на президії озвучував, що завдяки кропкій праці депутатів комісії АПК і потім всім нас в залі ми прийняли рішення в 2017 році про збільшення єдиного податку з 0,3 до 1%, де було проголосовано сільськими радами із 32 до 164, що за 9 місяців дозволило нашої Миколаївської області збільшити надходження до бюджету на 29 мільйонів гривень. Також на президії нашої комісії ми просили адміністрацію внести ряд поправок, але отримали завірення адміністрації, що при розподіленні коштів, які будемо змінити до бюджету в 2018 році, всі наші прохання, які давала наша комісія, будуть враховані, так як наша комісія є одною з бюджетоутворюючих, зробила такий великий крок в наповненні бюджету. Шановні колеги, є пропозиція підтримати, а коли будуть зміни, тоді з адміністрації заставляти давати кошти на розвиток наших громад. Шановні колеги, ті, хто пропонують пропозиції зміни, ви наполягаєте на поправках? Да, да. Таким чином я пропоную прийняти бюджет 2017 року за основу, потім поставити правку на голосування. Будь ласка, голосуємо за основу. За 45 рішення прийнято. Будь ласка, була пропозиція від депутата Алапіна озвучити її. А у вас однакові пропозиції? Будь ласка. Пропоную пункт 10 в додатку до бюджету. Пропоную пункт 10 викласти, абзац 3 викласти у такій редакції. Розподіл коштів, що проводиться на виконання депутатами обласної ради доручень виборців за бюджетними програмами, здійснюється за погодження з постійною комісією обласної ради з питань регіонального розвитку, планування бюджету, фінансів та інвестицій. Крапка. Дякую. Шановні депутати, і це перша пропозиція, буде ж друга. А яка у вас друга пропозиція? Давайте по вашій пропозиції. Друга пропозиція 4,2 мільйони. Не давати на висвітлення діяльності засобами масової інформації. 3 мільйони на обласну дитячу лікарню і 1,2 мільйона залишити на ці потреби. Перша пропозиція. Шановні колеги, голосуємо. Будь ласка, шановні колеги, Федор Петрович, у нас є процедура. Ми йдемо по процедурі. Будь ласка, ставлю на голосування поправку Алабіна до проєкту бюджету. І переходимо до голосування. За 21 рішення не прийнято. Ставлю на голосування другу поправку депутата Алабіна щодо зняття з
видаткової частини бюджету 2018 року 4,2 мільйони, які передбачені на діяльності облдержадміністрації, розподілити їх, залишити 1 мільйон і 3,2 направити на видатки обласної дитячої лікарні. Залишити 3 мільйона на дитячу обласну лікарню. Шановні депутати, просимо перейти до голосування. За 22 рішення не прийнято. Шановні колеги, поправки, які були запропоновані депутатами, переходимо до голосування, проєкту бюджету 2018 рік в цілому. І я прошу прощення, а моє предложення всі за бюджет в цілому? Голосуємо за бюджет в цілому, шановні колеги. А чому ви не поставили на голосування?